16 лютого, вівторок, на часі випуска СТН. З вами Марія Бутко. Вітаю. І одразу до головного. Верховна Рада ухвалила за основу три закони у рамках виконання плану дій щодо лібералізації Євросоюзом візового режиму для України. Так, депутати підтримали законопроект щодо Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління корупційним майном. Прийняли у першому читанні законопроект щодо процедури арешту майна та спецконфіскації, а також проект закону про прокуратуру, який передбачає розширення повноважень генпрокурора, зокрема призначати керівника спеціальної антикорупційної прокуратури та його заступників. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман попросив внести усі необхідні поправки до законопроєктів, аби у четвер, 18 лютого, ухвалити їх у цілому. Окрім того, парламент ухвалив закон про електронне декларування доходів. Це дозволить вже цього року запровадити електронну систему подання та оприлюднення декларацій посадовців. Наш час 19 числа, коли відбудеться подання Європейською комісією на розгляд Європейської Ради та Європейського парламенту. Законодавча пропозиція, чи будуть розглядати разом і Грузію, і Україну в отриманні безвізового режиму, я закликаю, шановні колеги, проголосувати і за основу, і в цілому ці законопроекти. У Верховній Раді сьогодні має бути гаряче. На порядку денному звіт уряду Арсенія Яценюка за рік роботи. Однак запланована на 12:30 доповідь прем'єра перенесли на 16 годину. Нагадаю, більшість фракцій Верховної Ради напередодні висловили готовність визнати роботу уряду незадовільною і почали збір підписів за його відставку. Тим часом біля Верховної Ради зростає кількість мітингувальників від різних політсил. Всі вони вимагають відставки уряду через гальмування реформ у країні. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій і сутичок, в урядовому кварталі посилено заходи безпеки. Поліцейські та представники спецслужб перевіряють сумки та рюкзаки, а доступ на площу Конституції – лише після огляду металошукачем. Громадський порядок допомагають охороняти німецькі вівчарки. Наразі у середмісті столиці чергують понад 3 тисячі правоохоронців. Реформ же вони не роблять. Робили б реформи, народ би зрозумів, що треба затягнути пояси. Ну, ми затягуємо пояси. А куди ці гроші йдуть? Ми вимагаємо іншого уряду. Російські найманці на сході країни не припиняють порушувати режим тиші. За минулу добу проросійські бойовики майже 80 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Кожен третій ворожий обстріл противник веде з важкого озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Внаслідок бойових дій троє українських військових загинули, ще семеро отримали поранення, повідомляють в адміністрації президента. На Луганському напрямку противник двічі порушив режим тиші у районі Бахмутської траси. Кожен обстріл вівся приблизно по 20 хвилин. На Маріупольському напрямку, зокрема у районі Красногорівки і Мар'їнки, бойовики використовують широкий спектр озброєння від стрілецької зброї до мінометів. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі противник 4 рази обстріляв наші позиції, в тому числі один раз з використанням БМП. Найбільш запеклі бойові дії тривають на лінії фронту Зайцеве-Майорськ. Вчора на цих рубежах відбулося більше десятка ворожих мінометних обстрілів. Окрім цього, окупанти застосували артилерію, а саме 122-міліметрові самохідні установки «Гвоздіка». В управлінні патрульної поліції Києва за дозволом суду відбуваються обшуки. Їх проводять у рамках розслідування кримінального провадження щодо перевищення поліцейськими службових повноважень, які 7 лютого призвели до загибелі 17-річного пасажира автомобіля БМВ. Про це повідомили у прес-службі столичної прокуратури. Відомо, що слідчі перевірили кімнату зберігання зброї. Обшуки також тривають у комп'ютерному відділі та відділі кадрів. Вилучають книги видачі зброї, камер, рації, інформацію щодо маршрутів патрулів, інструкції, особові справи, тобто все, що може стосуватися кримінального провадження. У Києві на вулиці Дегтярівській зійшов з рейк трамвай номер 14. Внаслідок аварії від удару постраждала пасажирка, у якої травмовано ногу, та жінка-кондуктор, у неї забій руки. Загалом у вагоні було близько 10 осіб. У «Київпастранці» повідомили, що причиною сходження трамваю з рейку, ймовірно, є зношення колії. Автомобільний рух вулицею довелося перекрити, аби з допомогою крана поставити вагон на рейки. Петиція про заборону торгівлі у підземних переходах, метрополітені та на зупинках громадського транспорту, яку кілька місяців тому розмістили на сайті Київради, прийняли до розгляду. Документ набрав понад 10 тисяч підписів і уже найближчим часом його мають обговорити на засіданні комісії з питань торгівлі.
За досить короткий час петиція набрала навіть більше підписів, ніж було потрібно. Автор запиту пояснює, нині у час можливих надзвичайних ситуацій евакуювати людей з підземки через купчення там торгових точок практично неможливо. Таку проблему кияни вважають актуальною, тому петицію підтримують активно. 100% підтримую, підтримую, підтримую. Якщо щось, не дай Бог, ні скоро, нічого там не поможе. Там будуть жертви жертв. Я б навіть, розумієте, не то, що незаконна там торговля. Я б убрав от ці всі мафіни, от ці всі пирожкові, общепіт. Ну що таке общепіт в переході? По-моєму, всі скажуть вам, що вони небезпечні. Прохід треба людей, особливо там, де багато людей. І дуже важко. От зайдіть у цей переход, ось я йду. Спустіться, цвіти все позаймали, попробуй куди йти. А якщо, не дай Бог, дійсно, яка то що-то ситуація, знесуть все. Торгівля у переходах не лише заважає комфортному пересуванню людей, а й зачіпає інтереси підприємців. У Київраді запевняють, ними нехтувати не будуть. Не 20%, а більше підприємців займаються підприємницькою діяльністю на виходах, в переходах, в метрополітені. Департамент економіки нам надав чітку довідку, що є інвестиційні договори, які в односторонньому порядку, в принципі, теоретично навіть, Київрада не може розірвати, оскільки вони виконуються і, як мінімум, треба чекати закінчення тих інвестиційних договорів. У разі потреби сумлінним бізнесменам пропонуватимуть варіанти перенести торгові точки в інші місця, аби забезпечити громадянам вільний прохід до підземки. Інша справа – підприємці, договори на торгівлю яких уже не дійсні. Такі мафи прибиратимуть. Важливо, щоб підприємці зрозуміли, що якщо вони працюють в рамках правил, в рамках закону, в рамках тих актів, які надала Київрада, вони мають спати безпечно. Вони не потрібно, щоб вони ночами стояли, караулили свої ці кіоски. Але якщо вони порушують ці правила, то ми теж не будемо другий раз давати шанс. Якщо у середу комісія з питань торгівлі підтримає петицію, її розглянуть на сесії Київради. Вероніка Зактим, Тимофій Сорокін, телеканал Київ. Мешканці будинку на вулиці Ентузіастів 9 відтепер менше сплачуватимуть за спожите тепло. Люди скористались пропозицією міста та встановили у своїй багатоповерхівці лічильник тепла. Кияни заплатили лише за монтажні роботи, а прилад обліку отримали безкоштовно від міста. Відповідну пропозицію міська влада зробила наприкінці минулого року для тих мешканців багатоповерхівок, які не хочуть чекати і прагнуть вже зараз розраховуватися за лічильником. Нині на опрацюванні ще 15 заявок. Протягом цього року міська влада планує повністю оснастити житлові будинки приладами обліку. Деньги збирали тяжело, якщо чесно. Не всі здавали, не всі вірили. Хтось слышав, що повинно поставитися безплатно, але пытались убедити, що ми до кінця сезону вже його і отоб'ємо, і вже пойде чиста прибыль. От як-то така ситуація. Потихоньку здали, все, розчитались. У нас осталось немножко денег. Вот, мы запускаємо на утеплення. Кожна квартира приблизно збиралася десь на рівні 200-250 гривень. Збирали кошти для того, щоб взяти участь в цій акції. Ми порахували, що лише от протягом лютого місяця цей лічильник, ці кошти 200-250 гривень на квартиру вже зекономить. Тобто лічильник буде фактично за місяць вже окуплений. Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Лейлу Мамедову та програму «Громадська приймальня». Вітаю, Лейло, тобі слово. Дякую тобі, Марія. Ну що, ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради, хоча я зрозуміла, що сьогодні вся увага, і дійсно сама так само не може відірватися, дивлюся, що ж відбувається у стінах Верховної Ради України. Дякую, Марія, що нам зазначила і про оголошену перерву, і про те, що все-таки о 4-й годині всі очікують, що Верховна Рада зібрається, буде зібрання на вечірнє засідання. Ми ж продовжимо говорити про місто, говорити про Київ. Я сподіваюся, що всі активно долучаться, адже ми з вами не маємо забувати, що нам у цьому місці жити, нам вирішувати тут питання. Прошу всіх активно долучатися. Сьогодні в нашій студії буде представниця депутатської фракції об'єднання «Самопоміч», це Наталія Шульга. Вона представляє, опікується Дніпровським районом і на сьогоднішній день є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. От, власне, ми будемо говорити сьогодні про освіту і науку, тому прошу, шановні глядачі, активно долучайтеся до нашої розмови. Дякую тобі, Машо. Дякую, Лейло. Це поки що вся інформація на цю годину, більше вже о 17:00. А зараз у цій студії зустрічайте Євгенію Золотоверху із новинами спорту.
ефірі «Спорт». Мої вітання. Андрій Шевченко, тренер збірної України з футболу. Славетного українського футболіста, володаря «Золотого м'яча» 2004, сьогодні представили у будинку футболу як нового члена тренерського штабу Михайла Фоменка. Він замінив на цій посаді Олександра Заварова. Окрім Шевченка, до штабу збірної, яка готується до фінальної частини Чемпіонату Європи, увійшли Володимир Онищенко, Юрій Сивуха та Віталій Шпанюк. Також створено серйозну адміністративну команду. В української збірної, зокрема, тепер є навіть власний шеф-кухар. Нагадаємо, у червні у Франції у груповому турнірі Євро-2016 українці зіграють зі збірними Німеччини, Північної Ірландії та Польщі. Работать с такими большими тренерами, как Валерий Васильевич и тот же Анчелотти, Мауриньо, это прежде всего огромный опыт, который я получил как игрок. Курсы мне помогли, в свою очередь, где-то собраться с правильными идеями, найти свой курс и видение футбола. Весь этот опыт, который у меня есть, я должен попробовать перенести его уже как в роли тренера и помочь игрокам выйти на совершенно другой уровень. Сегодня в Украине не так много легендарных наших футболистов, которые на самом большом уровне, высоком уровне в мировом футболе имеют опыт и практику. Прекрасная возможность получить хороший симбиоз в тренерского состава, тренерского штаба на чемпионате Европы. Баскетболістки київського «Динамо» пробилися до фіналу 4-х Кубка України. У чвертьфіналі змагань вони без проблем здолали опіри рівненського «Сузір'я». Перший поєдинок у рівному «Динамо» виграло з перевагою 17 очок, тож налаштуватися на повторний поєдинок їм було непросто. У завершальній чверті матчу відповіді «Сузір'я» скоротило відставання до 5 пунктів. І лише коли «Динамівці» відчули небезпеку, вони остаточно позбавили юних суперниць історичного шансу себе переграти. У підсумку 76-55 на користь «Динамо» киянки вийшли до фіналу 4-х Кубка України, що відбудеться у столиці 5-6 березня. Игра, взагалі, більше наносила тренувальний характер. В такому плані у нас було плюс 14 на виїзді. И игроки подспудно, в общем-то, это понимали, что ну, очень тяжело будет проиграть больше, чем 14 очков. Плюс мы еще не вышли вперед. Это первое. Ну и второе, это, мне кажется, что такое, как бы сказать, вот после Одессы как-то мы не очень можем, пока не набрали те обороты, которые нам необходимы. Занадто молоді дівчата в нашій команді, і їх вік не дає їм ще тої віри в себе до перемоги, і вони все-таки марку «Динамо» десь трошки побоюються і дуже прикрі помилки, занадто дитячі. Наразі це все. До зустрічі.